жорстка помста древлянам у відповідь на їх справедливе повстання. Потім тривале правління країною, утримання її в єдності і рівновазі до повноліття сина-спадкоємця, хрещення у Візантійській імперії і християнська кончина. Життя до хрещення в традиціях язичних відносин, де, прежде всего, прийнято уважати силу, а хрещення – начало нової житті, коли прежні гріхи не забиті і прощені. Все це тези про княгиню Ольгу, котрі сьогодні можна почути від багатьох. Але щоб по-справжньому зрозуміти видатну історичну постать, слід глибше зануритися у її добу, не знехтувавши багатьма нюансами. З вами програма «Артефакт» і ми, Денис Васильєв і Владислав Дятлов, говоримо з академіком Петром Толочком про те, чи відбувся би розквіт Київської Русі, коли б йому не передувала Ольжина доба. Вона похрестилась перша. Я б сказав, що це відома реформаторка, адже вона вела уроки, погости, і як там ще було? Більше це да, вона збір данини більше. Да, вона оптимізувала збір данини, адже з самого початку це було полюддя, тобто приїжджав князь, забирав все, що було, уїжджав. І як ми знаємо, Ігор приїхав другий раз, і полянам цим дерев'янам це не сподобалося, його убили. От, і Ольга вирішила, що вона встановила конкретний податок. Дружина Ігоря, яка отомстила за його смерть. Пропагандувала православ'я, ну мені так кажеться. Почала запроваджувати християнську віру в Русь. Доброго дня, Петро Петрович. Добрий день. Вітаю, Денисе. Сьогодні розмовляємо про велику київську княгиню Ольгу, рівноапостольну Ольгу. І оскільки щодо нашої нинішньої героїні в історичних джерелах є кілька інформаційних шарів, то я дозволив би собі такий невеличкий каркас накреслити. Тобто, по-перше, ми знаємо про Ольгу, що вона народилася на Псковщині, ймовірніше за все, на початку X століття. По-друге, відомо, що Ольга помстилася племені деревлян. Вони мешкали уздовж річки Прип'яті, помстилися за вбивство ними її чоловіка Ігоря. Помстилися, тому що, по-перше, цього вимагало узвичайне на той час правило кровної помсти, по-друге, тому що цього вимагали обставини, їй треба було утриматися на престолі, гарантувати безпеку малолітньому тоді синові Святославу, гарантувати йому майбутню передачу Київського стола. І тут є «але». Одне важливе, але форма, у якій літопис відображає цю помсту, це фольклорна форма. По-третє, Ольга зробила висновок з трагічної долі свого чоловіка. Вона здійснила реформу, замінила данину полюддя, даниною, яку збирали на погостах. По-четверте, Ользі вдалося таки багато років поспіль утримувати рівновагу, триматися на престолі і зберегти те, чим Русь була перед тим, як вона стала єдиною княгинею. І по-п'яте, нарешті, вона перша правителька-християнка. Вона прийняла особисте хрещення. А це було вже базою для майбутнього хрещення всієї країни Володимиром. Ти, Владислав, накидав цей каркас і позбавив глядача трошки інтриги. Так це ж лише каркас. Треба було поступово розвивати нашу сюжетну лінію. Ольга практично 20 років володарювала на Русі після вбивства Ігоря древлянами і до змужніння її сина Святослава. В 964 році Святослав заступив на своє велике княжіння. І причому є підозра, що вона була достатньо власною такою особою, і трошечки затрималася на великокняжому столі. Святослав уже мусив би бути раніше в правах, але Ольга продовжувала володарювати.
І є підстави вважати, що через це Святослав не дуже полюбляв Київ. Він весь час кудись намагався з Києва відійти. Але справді Ольга постать знаменита. Знаменита і своєю державною діяльністю, і своєю церковно-просвітницькою, бо це перша жінка, яка прийняла хрещення, прийняла вона там, в Константинополі, в столиці, де жили царі візантійські. І потім проповідувала християнство тут, уже на Русі, в межах своєї сім'ї і в межах свого оточення. І тому літописці порівнюють Ольгу так, як рівноапостольна, вона апостол віри православної. Петр Петрович, насколько я понимаю, историческая наука не может точно судить о хронологии событий, которые происходили именно в этот период. Как мне кажется, говоря о княгине Ольге, возможно, хронология не так важна, а нужно понимать просто логику событий. Вся історична канва, яку ми знаємо із повісті минулих літ, вона достатньо реалістична. І ми можемо простежити всю історію, ну, принаймні, діяльності, князівської діяльності княгині Ольги. Історична наука досить часто не має точних хронологічних реперів, і їх доводиться з'ясовувати на підставі різних джерел в взаємному порівнянні. Ми знаємо, що повість минулих літ була написана без хронології, а хронологія була розставлена пізніше, на підставі там тих чи інших хронологічних реперних дат. Очевидно, і з хронологією княгині Ольги не все гаразд. Ми, наприклад, не дуже знаємо, коли вона народилася. Академік Рибаков, який вважав розповідь про сватання Костянтина до Ольги не фікцією, а реальністю, зробив розрахунок, скільки ж було княгині Ользі в цей час років, і прийшов до висновку, що вона була десь у віці 28-30 років. Бо якщо вона була дуже старшою, то не зрозуміло, як візантійський імператор міг спокуситися старшою жінкою і запропонувати їй свою руку і серце. Насправді, мені здається, що вона справді таки була старшою, не 28, бо там хронологія ще пов'язана із тим, коли вона народила Святослава, сина. І очевидно, що з хронологією повісті минулих літ тут не все гаразд. Але справді, Денис, хронологія тут не є, абсолютна хронологія не є основним. Ну ми змістимо на 2, 3 чи 4 роки якусь подію, сутності це не міняє. Самый известный эпизод из жизни истории о княгине Ольге – это месть древлянам за казнь князя Игоря. В советском фильме, старом киевской киностудии Довженко, который назывался «Легенда о княгине Ольге», есть такой эпизод, когда Ольга узнает о гибели своего мужа, переговоры с древлянами, поступает их предложение выйти замуж ей за князя древлян. Дальше события всем известны, она им мстит, в несколько этапов, это отстаивает все-таки свой интерес. Неужели это было так распространено и понятно, такое было общее место, вот эти княжеские договоры о браках? Вот, будто бы брак по расчету, это как чаю попить, но это такое, как в фильме, общее место, что ли? Древляни расправилися з її чоловіком Ігорем, який пішов позачергово
за Даниною. І далі в літописі розповідається про те, як Ольга зреагувала. Розповідається про три помсти Ольги древлянам. Перша – це те, що коли древлянські посли прибули до Києва, то вона їх кинула в яму десь там на Старокиївській горі. От, і там вони були ліквідовані. Друге посольство послало в баню, і там вони згоріли. Очевидно, що тут багато від фольклору. Можливо, ці перші дві помсти і цілком фольклорні. Що стосується третьої помсти, походу княгині Ольги на древлян, то це історична подія. Саме в цей час вона спалила Іскоростень, резиденцію древлянських князів. І археологічно ми це дослідили. У нас був такий археолог Богдан Звіздецький, який багато років копав Іскоростень, нинішній Коростень, і справді знайшов оці шари середини X століття, і під згарищами цих шарів знайдено було багато і зброї, і ювелірних прикрас, і таким чином ця трагедія древлян середини X століття для нас стала такою знахідкою, бо на підставі цього ми могли точно продатувати ті чи інші речі. Так що ця помста безперечно була, і було б дивно, якби Ольга не зреагувала на ту подію. Вона була такою художественною? От птиці від кожного двора, вона така художественною такою була? От птиці з кожного двора, там горлиці, ні, ну очевидно, це також фольклорне, що вона попросила від кожного двору по горобцю там, чи по голубу, а потім прив'язали до ніжок голубів і горобців такі запальні речі, які потім вони полетіли туди під стріхи і зажгли криші і запалили ці всі оселі. Очевидно, це легенда. Подія була може не стільки помсти за вбитого чоловіка, скільки государственническое рішення. Скільки, да. Скільки, щоб змусити древлян підкорятися центральній київській владі, бо Ольга була такою сильною особою і намагалась консолідувати те державне утворення, яке опинилося в її руках. От. А от що стосується фільму, про який ти згадав, а його автором і режисером був, ну і є, звичайно, Юрій Ільєнко, то він названий як легенда про княгиню Ольгу. І у мене був конфлікт навіть із Юрієм Ільєнко, бо я не сприйняв трактування образу княгині Ольги, як він подається в фільмі. В фільмі розповідається, що Ольга вийшла справді заміж за Ігоря, але мала коханця свого по імені Рус. І від цього позашлюбного зв'язку народився Святослав. І таким чином сконструйована була така трошки хуторянська така легенда, що Варяжська династія тут не має ніякого значення, ніякої ролі не грала. А насправді оце з княгині Ольги починається власна... Ну, це такий конфлікт в мексиканському серіалі, да? Власна династія. Такі страсті. Ну, мені здавалося, що цього робити не можна і з історичних міркувань, бо нічого цього в джерелах немає, але також і з моральних, оскільки мова йде все-таки про святу, про княгиню Ольгу, яка була рівноапостольною, святою, і запідозрювати її в якихось невірностях по відношенню до свого чоловіка,
причому не маючи на те жодних підстав. Мені здавалося, що цього не можна робити. Цікаво з цього приводу згадати, що у степенній книзі, це така повна назва, степенна книга царського родословія. Це видатне джерело 16 століття, там вже історія Русі давня, і вона так підлаштована під сприйняття вже молодої московської держави централізованої. Так от, там, здається, там є легенда навіть чудова, про романтична, що коли Псковщину відвідував князь Ігор Рюрикович ще до свого шлюбу, він переїжджав річку і вже по дорозі в човні побачив, що перевізником є дівчинка, дівчина. І він, одразу у нього спалахнули почуття, він почав залицятися, а вона ніби йому так дуже твердо відповіла, що я швидше кинуся у річку, ніж дозволю, щоб ти перейшов, да, межі встановленого. Так. І він, зупинився, але він цей епізод запам'ятав, і коли вже йому прийшов час законним порядком шукати дружину, він відрядив шукати, так, от саме її, от я ту дівчину пам'ятаю, все-таки. Це перший момент. Другий момент дуже цікавий щодо цнотливості Ольги і її образу як святої, то було багато ж тлумачень цієї помсти деревлянам, і от є літопис, літописна історія Ольги, є житіє, яке на підставі літопису створювали, є там є відомості у візантійських джерелах, у німецьких. От. А в житії, в деяких житіях, є така лінія, така думка, що от її відповідь деревлянам, які пропонували, виходь за нашого князя, да, він тепер, він тебе не образить, він не гірший за загиблого Ігоря, то ця і жорстка помста – це її вірність загиблому чоловіку. Тобто навіть так представлено цю помсту, як навіть ознаку доброчесності. Щодо стосунків з деревлянами, тут є дуже важливі такі нюанси. От у нас, ми живемо в парадигмі, коли є влада, державний апарат і громадяни, які сплачують податки. А на Русі служили не батьківщині, в тій Русі служили князю. Тобто помер черговий князь, і новий князь, його спадкоємець або не спадкоємець, але новий головний, він заново встановлює стосунки з племенами, які мусять сплачувати данину. Він їх захищає від наскоків ззовні, а вони сплачують данину і утримують цим коштом князя і дружину. І коли Олег був князем, він домовлявся з деревлянами. Після смерті Олегової підняли повстання деревляни. І Ігорю вдалося приборкати це повстання. А оце і наклав на них данину більшу, ніж брав Олег. А вже потім був оцей конфлікт з Ігорем, коли він навіть цю більшу данину вкотре зібрав і зажадав більшої. Тоді його вбивають. І Ольга з одного боку, вона дійсно наполягає на владі Києва над племенем деревлян, а з іншого боку і виконує, мабуть, звичай цієї кровної помсти, і сама показує, що вона здатна утримати ситуацію в руках, вона здатна керувати державою. От. А щодо форм цієї помсти, то в фольклорі скандинавів, в німецькому фольклорі є схожі сюжети, історії, да, коли або спалюють місто за допомогою птахів, або спалюють послів, які женихаються у бані. От, була думка про те в історіографії, що тут зашифровано слов'янський поховальний обряд, бо спочатку несуть у кораблі, ладіє, потім, да, спалюють, а потім роблять тризну. Бо перед походом на Іскоростень Ольга сказала, що я хочу зробити на гробі Ігоря, на його могилі тризну. Було таке тлумачення, що це казки-загадки. Тобто існує такий жанр казок, коли героїня ставить умову, або герой ставить умову, і якщо ти неправильно відгадаєш, ти помреш, ти загинеш. Ну, да. Вона робить три загадки, і деревляни в усіх трьох випадках не розуміють, що вона насправді має на увазі. А у неї зашифровано, що вона насправді хоче зробити. І вони накладають головою за те, що не вгадали. Деревляни хотіли зберегти автономію, Київ наполягав на те, щоб вони були контрольованою силою.
От. Ще одне тлумачення, що, як і у випадку з Володимиром Святим, оце підкреслена жорстока поведінка Ольги з деревлянами. До крещення. Так, да. Це така вона була жорстока язичниця, а потім вона стала зразковою християнкою. Добре. І ще один момент. В самому фільмі про легенда про княгиню Ольгу, там є такий епізод в кінці кінострічки, що сама Ольга, ну, вона являється біля одра Володимира вмираючого, і каже біографу своєму. А що це неправда? Що це неправда, бо спробуй сам прив'яжи щось палаюче до пташки і подивишся, вона не долетить до свого гнізда. Так от цікаво, що в 18 столітті німецький і російський вчений, ну це німець, але приїздив і працював тимчасово в Росії, в Академії наук в Петербурзі, Август Людвіг Шльоцер, він, відштовхуючись від літописів і вивчаючи, він здійснив експеримент. І він показав цим експериментом, що це не працює. Птахи злітали у повітря і падали невдовзі. Вони не могли летіти далі. Отже, це не працює. Я думаю, що тут все-таки саме важливо те, що Ольга справді ходила походом на Древлян, що в результаті цього походу, як каже літописець, були знищені древлянські старійшини, еліта, і, очевидно, князь Мал також, бо після цього ніде жодної згадки про нього немає. І, по суті, адміністрація місцева племінна була замінена адміністрацією київською, князівською. І якщо до цього древляни говорили, що «здесь ми князя русского убили», от, і не уособлювали себе з Києвом, в якому руський князь править, то після того, як Ольга їх прилучила, вони втратили свою автономію і централізувалися в системі молодої давньоруської держави. Там реформа, зв'язана з налогом, дуже важлива для Русі того періоду. Розкажіть, будь ласка, о них. Ну, повісті минулих літ небагато розказано про ці заходи Ольги по централізації своєї держави. Але на підставі навіть цих скупих повідомлень можна зробити висновок, що вона дійсно після Ігоря зайнялася енергійно будувати оцю об'єднану давньоруську державу. Вона пішла далі, вона пішла туди на північ, на Новгородщину, по мсті і Лузі, як пише літописець, вона поставила свої становища і погости. А становища і погости – це опорні пункти центральної влади. Були місцеві центри до того, як ці були погости поставлені, але і паралельно поставлені погости київської центральної влади. Я переконаний, що саме тоді виник Великий Новгород, бо до цього там було тільки містечко. Поселення Холмград на острові. А оце централізований пункт і збору дані, і адміністративного управління, Новгород, який потім стане столицею величезного князівства на півночі Русі, це от виникло саме в ті часи. Потім Ольга йде сюди, по Десні, по цій території Сіверіанській, і також розставляє свої погости і становища. Це реформи справді, бо замість племінних князів і замість племінної адміністрації Ольга стверджувала уже таку владу центральної центру столичного Києва. Потім це продовжить Святослав, а Володимир закінчить цю реформу. Тому Ольгу можна так сміливо вважати першою такою реформаторкою державно-адміністративної системи на Русі.
важлива складова змісту цієї реформи – це те, що раніше от на практиці були норми данини, яку збирав князь під час полюдя, тобто влітку він ходив у походи зарубіжні, а взимку він об'їжджав давньоруські регіони і збирав полюддя, оцю данину. Але можливим був момент зловживань, як це сталося з Ігорем. А оці погости, вони дали можливість більш впорядкувати, нормувати данину. Тобто люди самі привозили. Не князь, не княгиня об'їжджала, збирала, а люди самі на ці пункти приїжджали, і це, ну, применшувало шанси, що будуть зловживати. Почему она церковью названа равноапостольной? Если это государственный деятель, который создавал структуру своей страны, каким образом? Мы о ее христианстве знаем только то, что она крестилась в Византии. Это достойный был поступок, это ее личная вера. А дальше она называется равноапостольной, а этот титул носят святые, которые распространяли христианство. Известно что-нибудь о Ольге в этом случае? Можем тут перейти до історії її відвідання Константинополя. Для нас важливий сам факт, коли правителька варварської країни, а для імперії, для Візантії, очевидно, далека Русь була варварською країною, хоч вона й до цього вже входила в контакт і укладала торговельні угоди із Русію, тим часом вона продовжувала лишатися цим варварським світом. І от раптом, ми не знаємо всіх обставин, очевидно, перед поїздкою Ольги велись якісь переговори, бо так Ольга не могла приїхати, правда, в Константинополь. Ах, я приїхала, прийміть мене. Очевидно, відбувалися взаємні посольства і узгодження, коли і як. І Ольга приїжджає в Константинополь. Це подія, мені здається, надзвичайно важлива. Вона засвідчувала вихід Русі на міжнародну арену. І, може, найголовнішою подією, яка сталася там, в Константинополі, це хрещення самої княгині Ольги. Цікаво також, легендарна, збагачена фольклорними сюжетами. Ольгу хрестить візантійський імператор, ну, патріарх, звичайно, і візантійський імператор. Повернулась вона із Візантії, і, як пишуть літописці, вона проповідувала християнську віру в своєму оточенні. Ну, оточення в неї було велике, ми бачимо навіть по кількості посольства, і в своїй сім'ї. Вона проповідувала християнську віру і переконувала сина Святослава, щоб він прийнявся цим і прийняв хрещення. Вона виховувала своїх онуків Олега, Ярополка і Володимира. І хоч не все вийшло із того, що вона намагалася зробити, тим часом християнська церква, православна церква, вважала, що заслуги Ольги, як такої провісниці християнства в цьому варварському східнослов'янському світі, заслуги надзвичайно великі. Ольга мала намір обговорити з патріархом і з імператором і проблему християнізації Русі. Ми не знаємо, як відбулася ця розмова і чого імператор і патріарх не відгукнулися на це. Мені не зовсім зрозуміло, якась заминка відбулася, бо коли Ольга повернулася назад, вона послала посольство до германського імператора Атона з проханням прислати на Русь священника. І там було дві спроби, один по дорозі помер, їдучи на Русь, а другий Адальберт справді був на Русі, і
щось намагався зробити, але, як пишуть літописи, що в нього нічого не вийшло з того, і він повернувся. Я думаю, що і не могло нічого вийти, бо Ольга швидше за все показала імператору візантійському, що ти не єдиний, від кого Русь може прийняти хрещення. І якщо ти зволікаєш з цим, то от у нас є контрагенти інші. Я думаю, що це була демонстрація дипломатична. Імператор потім нагадав через якогось свого посла, очевидно, сюди, що Ольга, ти ж обіцяла мені прислати подарунки, там в Константинополі обіцяла, а повернулася і нічого не посилаєш. І ця знаменита відповідь Ольги, що вона сказала, що я могла би дати тобі ці подарунки, а серед подарунків була і обіцянка прислати в Візантію загін воїнів, давньоруських воїнів. І ми знаємо, що і потім будуть давньоруські князі посилати дружин туди на підмогу імператорам. То, але я могла би дати, як, щоб ти приїхав до мене в Київ і постояв у мене в почаянні стільки, скільки я в тебе постояла в суду, суди це залив такий в Золотому Розі, то, то тоді ти отримаєш свої подарунки. Тому на цій підставі ми робимо висновок, що Ольга трошечки була невдоволена оцим початковим зволіканням, сприйняттям її і Константином, і патріархом. От вона хотіла помститися йому і віддячити йому. Ну, очевидно, це також трошки від легенди, від фольклору, але факт лишається фактом, що в ньому відбилася конкретна подія, що Ольга таки перша, ніж відвідати імператорські покої, там, хороми і так далі, і бути на іподромі разом із імператором, а це подія відома, і вона знайшла відбиття навіть в фресках Софії Київської. Вона якийсь час, от її якийсь час маринували в порту. Да. Вперше жінка опинилася на київському столі. Треба було якось втримувати авторитет, рівновагу, контроль. Існувала небезпека, що може і скинуть, буде якийсь заколот. Як вона ризикнула хреститися, коли при цьому не змогла переконати сина Святослава стати християнином, і провал у цієї місії Адальберта, який приїхав з Священної Римської Західної Німецької імперії, чи цей ризик от, втратити владу, втратити довіру, бачачи, що Русь в цілому на той момент ще не готова до таких кроків? Знаєте, я не думаю, що Ольга приймалася проблемами, що вона може втратити владу, і що це її вчинок, як поїздка в Константинополі, прийняття християнства, прийняття православного віросповідання, може якось негативно позначитись на її великокнязівській кар'єрі. Швидше, я думаю, навпаки. Вона думала, що цей крок викличе відповідний резонанс на Русі, і за нею послідують інші, і зрештою так і було. Але це ж не перший випадок. Ми знаємо, що перше хрещення відбулося ще за часів Аскольда. І за Ігоря Віротерпимого була частина дружини його християнської. Потім за Ігоря була Віротерпимого Ігоря. В Києві була вже велика християнська община, яка мала власну церкву. Я думаю, що вона саме цими міркуваннями переймалася, а не боялася, що це їй нашкодить. Тому я думаю, що вона все робила правильно.
подобається. Жіночі сильні, да, для жінок особливо, тому що, ну, якби жінка княгиня, це сильно, знаєте. Мені кажется, вона була дуже сильна жінка, достойна. Це, як мінімум, примір для многих жінок, які стремляться бути самостійними, сильними і вот, не бояться робити сильні поступки. Княгиня Ольга, скоріше, положительний. Потому что с христианством пришло и расцветение науки на Руси. Ну и, как по мне, это очень существенный вклад. Трудно судить. Она спалила целый город, но как бы, как женщину, наверное, я ее понимаю, отомстила. С одной стороны, положительная персонаж, а с другой стороны, она очень мстила своим врагам за смерть мужа Игоря. Вот. Да, Игоря. Вот. И она такая двоякий очень персонаж. Насправді Ольга з повним правом може вважатися такою рівноапостольною проповідницею християнської віри. Володимир закінчив її адміністративно-територіальну реформу, і Володимир, по суті, завершив цю справу християнізації Русі, коли прийняв на державному рівні в 988 році Візантійське православ'я. Дякую, Петро Петрович. Дякую, Денисе. Спасибо. Дякуємо усім нашим глядачам. Це була програма «Артефакт». Залишайтеся з нами.